Топ тижня. Трансформація освіти. Продовжуємо говорити на цю тему саме в топ-тижня на радіо Користання ФМ 107.5, а також по користанському телебаченню та на сторінці телеканал Користань ТБ у Фейсбук. Отож, вчора відбулося велике робоче засідання робочої групи, де зібралися директори всіх ліцеїв, представники міської влади, депутатського корпусу, представники відділу освіти, і було презентовано, з яким же рішенням вже йдуть освітяни на сесію травневу міської ради, яка відбудеться 23 травня. Тож, сьогодні на цю тему ми поговоримо в ефірі з заступником міського голови Олександром Петровичем Синицьким і розкажемо, як же ж і взагалі буде відбуватися реформа в нашій Коростенській громаді, які ліцеї стануть академічними профільними ліцеями, які ліцеї стануть гімназіями, тобто перші 9 класи, і який ліцей з 2030 року стане початковою школою. Тема дуже актуальна, до речі, вчора в інстаграмі вже люди писали, коли буде ефір, коли ми отримаємо відповіді на ці запитання, і сьогодні ви їх отримаєте. До речі, ми працюємо в прямому ефірі, можете телефонувати нам за номером 096-615-96-30, а також писати на Viber чи Telegram або просто в коментарях під відеотрансляцією у Facebook. Тетяна буде допомагати все читати, озвучувати, а ми будемо відповідати на ваші запитання, зокрема і Олександр Петрович. Олександр Петрович, можна сказати, все прийнято, завершальний етап чи ні? Готово все до сесії? Змін не буде? Як вам взагалі враження від вчорашньої такої загальної зустрічі? Я хотів би зазначити, що рішення буде прийнято на сесії, черговій сесії 23 травня. Відповідно, зараз ми готуємо проект рішення. Даний проект був вчора презентований на розширеному засіданні, на попередньому прямому ефірі я обіцяв про те, що ми розширимо склад робочої групи, яка займалася трансформацією мережі закладів загальної середньої освіти Коростенської міської територіальної громади та утворення комунальних ліцеїв. Ми доопрацювали дане питання, було два засідання робочої групи керівників закладів загальної середньої освіти міської місцевості. І, відповідно, дійшли спільної думки директори в рамках діючого законодавства, виробили спільну стратегію і прийняли відповідне рішення, яке вчора було прийнято на засіданні розширеному, де були запрошені, як ви вже зазначили, представники всіх закладів освіти і сільської також місцевості, тому що ми громада – це, як кажуть, колектив, співробітники і так далі, щоб вони бачили загальні тенденції. Були запрошені голови батьківських комітетів, була запрошена в повному складі гуманітарна комісія, яка буде розглядати це дане рішення перед сесією. І, відповідно, було схвалено і на раді директорів, і на розширеному засіданні робочої групи одноголосно. Скажіть, Олександр Петрович, а чому такий ось поспіх прийняття цього рішення саме на травневій сесії? І коли, якщо рішення буде прийнято, воно вступить в силу? Згідно діючого законодавства, до 1 червня ми повинні подати проект рішення до обласної державної адміністрації в управління, в департамент освіти. На законодавчому рівні прописано, що громади повинні прийняти своє рішення до 1.09. Тобто, розумієте, прописано законом, і відповідно приведення його у відповідність ми трансформуємо мережу і подаємо свої пропозиції спочатку в область, а потім область вже звітується перед Міністерством освіти і науки України. Тож розкажіть, будь ласка, хто чи ви визначились, хто вже буде ліцеєм, хто гімназією, а де буде початкова школа? Визначила робоча група, не я. Так, визначилися. На перспективу з 1 вересня 2027 року в нашій громаді спільним рішенням, прийнятим на засіданнях різних рівнів, які я називав, визначилися два навчальних заклади. Це на даний момент Коростенський міський ліцей номер 4 і Коростенський міський ліцей номер 11.
Олександр Петрович, одразу пояснимо з приводу академічних профільних ліцеїв, тому що не дуже всі розуміють, і вчора навіть така думка висловлювалася, що академічні профільні ліцеї – це перші 11 класи. Ну, дехто так думає. Ні, насправді ж це будуть лише 10, 11 та 12 класи. Правильно, щоб всі одразу зрозуміли, що це за академічні ліцеї. Для того, щоб ми правильно з вами розуміли реформу, для того, щоб правильно зрозуміли це батьки, суть профільної освіти, в чому вона заключається. Учні або здобувачі освіти здобувають базову загальну середню освіту, закінчують 9 клас. Після закінчення в 27-му році планується проходження зовнішнього незалежного оцінювання випускниками 9 класів. Далі вони вибудовують свою освітню траєкторію. Яким саме чином? Перш за все, хто буде бажати поступити до вищих навчальних закладів, а саме навчання в академічних ліцеях, це і є можливість підготуватися до вступу до вищого навчального закладу, відповідно профілю, який буде обирати здобувач освіти. Я думаю ще про те, що до ліцею будуть набиратися учні за конкурсом. За результатами того зовнішнього незалежного оцінювання буде прохідний бал, і відповідно ми будемо визначати, яка категорія здобувачів може йти навчатися згідно своїх рівнів, які вони здобули, яка відповідно під цей критерій не підпадає. Хотів би зазначити від себе те, що реформа професійно-технічної освіти, закон про професійно-технічну освіту був прийнятий декілька років 2-3 до 18, десь 15-й рік був. І відповідно трансформація мережі професійно-технічної освіти вже відбулася. Ми це вже неодноразово говорили, бачили і знаємо. В чому полягає сучасна тенденція? З кількості випускників, які випускають заклади загальної середньої освіти, рішення поступити до вищих навчальних закладів приймає 65-70%. Лише 30-35% приймають рішення поступити до професійних ліцеїв або коледжів. Якщо ми подивимося на світовий приклад, світовий досвід, наприклад, європейських країн і так далі, там картина зовсім протилежна. Лише 30% з випускників йдуть навчатися до вищих навчальних закладів, а 70% поступають до професійно-технічних училищ, професійні ліцеї зараз на даний момент йдуть навчатися в коледж. Ось чому відбувається така трансформація. Це не ми суть цього закону заключається в тому, що в нашій державі потрібні зараз висококваліфіковані робітничі кадри. Ми бачимо з вами те, що люди, які мають, наші навіть земляки, дві, а то навіть і три вищих освіти, я не хочу їх образити, але зараз на міському ринку нашому працюють. Вони не Це не то, що так сталися обставини, зміни в структурі, в економіці і так далі, вони просто не можуть знайти роботу. І своїми трьома вищими освітами вони змушені заробляти собі таким чином на кусок хліба, але не по професії. Ми зараз таку порушуємо вже глибоку тему, ми ще до неї повернемося. А зараз ми все ж таки обговоримо про ті ліцеї, які будуть гімназіями, ліцеями і початковою школою, щоб люди розуміли, коли все це буде відбуватися, як все це буде відбуватися. Тому що я знаю, що вже ми почали розмову про 11 ліцей і 4, і вже батьки, мабуть, хвилюються, це з якого року, а що буде з моєю дитиною завтра, якщо вона навчається в 3 класі, наприклад. Тому розпочнемо розмову саме з 11 і 4. Ліцеїв про їхню долю вже в майбутньому. Отож, 11-й і 4-й ліцей буде ліцеями академічними профільними. Скажіть, будь ласка, академічні профільні, вони будуть однакові, що це значить? Чи, можливо, 4-й буде якогось такого спрямування математичного, технічного, а 11-й – гуманітарного? Чи вони будуть на одному рівні? Ні, справа в тому, що робити два ліцеї із однаковими профілями – це було б недоречно. В даному випадку буде прийнято рішення, що профілі даних ліцеїв будуть відрізнятися. Кожен буде працювати над своїм. Історично так склалося, що четвертий ліцей працює плідно на математичному профілі, відповідно інформаційно-комунікативні технології розвиваються в даному навчальному закладі і так далі.
Ліцей номер 11, я думаю, буде мати більш направлення гуманітарне. Філологія, мова і так далі. Для того, щоб майбутні здобувачі мали право вибору. І по можливості, як нам це каже законодавець, що це був не два профілі, не три, а можливо навіть 4 і 5 за цими напрямками, де здобувачі освіти могли б застосувати свої знання. Адже ви знаєте, що широкий аспектр майбутніх професій, і відповідно над кожною професією потрібно працювати в підготовчому моменті. Можливо, це навіть буде фізкультурний якийсь напрямок і так далі. Дитина хоче вступити, наприклад, в інститут якийсь фізкультурного профілю. І для цього він хоче підготуватися. Значить, нам потрібно врахувати ось ці виклики, які зараз є, для того, щоб задовольнити майбутнього здобувача освіти. Чому саме ліцей 11 і 4 будуть ліцеями? Зрозуміло, 4 ліцей, він центральний, в центрі міста. Чому 11 і чи будете ви наповнювати базу, тому що все ж таки вона там відстає, як для ліцею? 11 також центральний і знаходиться в центрі міста. Давайте подивимося. Які ще критерії бралися до уваги? Ну, один із критеріїв ми вже з вами тільки що назвали. Це зручне географічне розташування, що сприяє транспортному підвезенню до даних закладів освіти. Далі, розглядалися площі даних закладів освіти, скільки вони на майбутнє можуть прийняти до себе здобувачів освіти. Площі пристойні, можуть містити достатню кількість. Розглядалося навчально-методичне забезпечення, кадрове, розглядалася кількість учнів зараз на даний момент, потім на перспективу і так далі. Те, що заклади потужні, да, вони справляться з даними викликами, це вже оцінено було і вилилося в рішенні. Яким саме чином? Да, ви сказали трошки за матеріальну базу 11-го ліцею. Справа в тому, що держава, і зараз ми продаємо її пропозиції на функціонування, облаштування, на здійснення матеріально-технічним забезпеченням і так далі, буде спрямовувати додаткові суми на майбутні ліцеї. Для того, щоб зробити STEM-лабораторії, поставити обладнання і так далі, згідно тих профілів, за якими вони будуть працювати. А відповідно від влади нам потрібно, да, вже давно потрібно було б зробити не косметичні, а капітальні ремонти в приміщеннях, фасаду і так далі, для того, щоб привести відповідність до естетичних умов, до санітарно-гігієнічних умов і так далі, приміщення 11-го ліцею. Я думаю, на це будуть спрямовані кошти з міського бюджету і не тільки з держави. Я думаю, що батьків одразу хвилює зараз запитання, то як все це буде відбуватися? На сьогодні травень. Є перші 11 класи. Як буде працювати ліцей 4 і 11 вже, наприклад, з 1 вересня? Коли все це відбудеться, що там будуть лише 10, 11, 12 класи і все? 10, 11, 12 класи. Спочатку 10. До 12 клас з'явиться в 2029 році. На 1 вересня 2027 року в даних закладах освіти з'являться 10 клас. Тобто в 2027-му будуть вже 10, 11, 12, 9 не буде? Не буде. Справа в тому, що відповідно буде змінений статус даних закладів освіти. Юридично вони зможуть надавати лише освітні послуги на тому рівні, якому вони обрали. Якщо це ліцей, це відповідно старша ланка 10, 11, 12 клас. Для цього ми розуміємо те, що в них зараз є початкова і середня ланка. З наступного року дані ліцеї не будуть набирати учнів до перших класів. Це з 2025-2026 року. Тобто через один вересень. Тому що вже набрали дітей в перші класи, але на наступний рік набір в цих закладах освіти не буде здійснений до першого класу. У 2025 році. Що будуть робити діти, які будуть там в 3-му, 5-му класі? До 8-го класу, будуть так. Будуть навчатися до 2027 року, до 1 вересня. Угу. Але нам вже зараз потрібно планомірно прийняти рішення, звернутися до батьків, тому що ми знаємо на перспективу послуги з наданням початкової, базової, середньої освіти дані заклади не будуть здійснювати. Тому
Це за рішенням батьків. Ми не можемо вказати, але ми підкажемо те, що потрібно буде змінити заклад освіти за вибіром батьків, для того, щоб дати можливість здобути цю ж саму освіту, але тільки вже в іншому закладі освіти. Отож, підсумуємо, Олександр Петрович, можливо, хтось доєднався щойно, можливо, хтось дещо не зрозумів. У вересні 2025 року перші класи не набирають ліцей номер 4 і 11. Так. Правильно? Да. Ці дітки, які зараз в першому класі по восьмий, тому що дев'ятий клас вже випускається, він піде в десятий, вони довчаться в ліцеї 4 і 11, чи вони посеред року, наприклад, в сьомому класі їм доведеться йти в іншу гімназію? До вже? 1 вересня 2027 року. Ви прорахували, що всі діти, так, які наразі ось зараз ходять, так, до ліцеї, вони всі в цьому ліцеї довчаться. Так. Правильно. Да. Отож, скажіть, будь ласка, ви не прораховували саме, чи буде наповнюваність 10-х, 11-х, 12-х класів в цих ліцеях? Чи буде достатньо дітей? Ось як будуть вони працювати? Прораховували. І можу сказати те, що цифра приблизна. Чому? Не можна дати 100% гарантію, скільки випускників 9 класів у 27 році підуть до 10 класу. Не можна. Попередня статистика показувала, що це було 35%. Зараз, знаючи про те, що учні будуть навчатися 3 роки, здобуваючи повну загальну середню освіту, а не 2, маючи рівень досягнень, після запланованого зовнішнього незалежного оцінювання, після 9 класу, теж не зрозуміло, які рівні будуть, і які заклади зможуть брати, та цю цифру важко спрогнозувати. Ми взяли приблизну цифру, те, що в нас близько 70%, це близько 530-550 здобувачів освіти залишиться. Це, виходить, десь 18 класів, які будуть розділені, це ідеальна картина. На 2 заклади. 9 в одному, 9 в іншому. Але є загроза в тому, що половина з цих учнів, а то навіть і більша, прийме рішення поступити до професійних ліцеїв і також коледжів. І відповідно це вплине на те, що кількість класів може коливатися від 5-6, але не до 9. Ну, це не дуже багато, як для одного ліцею 9 класів. Це не дуже багато, але дивитися на перспективу, те, що може відбутися, коли ліцей запрацює, в нього ще не буде 11 і 12 класу. 12 клас з'явиться лише у 2029 році. У нас виникне проблема з кадрами. Ми не зможемо сказати педагогічним працівникам, що зачекайте 2 роки, коли у нас відкриються паралелі, вже наступний, перехідний, і тоді ми вас візьмемо на роботу. Отут це мене насторожує зараз на даний момент. В нас гарні педагогічні кадри, професійні, які втратити не за 2 роки вони можуть знайти собі іншу роботу і скажуть, що ні. Моє бачення таке, я думаю, що може ще будуть методичні рекомендації Міністерства освіти і так далі на перехідний період. Чому? Початкову і середню ланку вони відкидають. Дати можливість закінчити заклад учням в своєму закладі. Але тут уже юридична підстава те, що вони не можуть на цьому рівні надавати освіту. Дане рішення буде спонукати педагогічних працівників змінювати місце роботи, як би ми цього не хотіли. Чому? Справа в тому, що дана тенденція буде пов'язана з тим, що академічні ліцеї будуть на конкурсній основі набиратися не тільки як учні, будуть набиратися педагогічні кадри, а також буде призначатися на конкурсній основі і директор ліцею. Тому то директори і 11-го, і 4-го ліцею у 27-му році їх очікує конкурс. Побачимо, я думаю, що вони підтвердять своє бачення, кому ж як не їм очолити ці заклади освіти, підняти прапори, вести до, як кажуть, до перемоги. Ми знаємо, що раніше розглядався навіть такий варіант, щоб зробити пансіонат при ліцеї, чи розглядався такий варіант зараз? Я вам просто наведу аналогію із свого життя. Я бачив те, що, будучи директором професійно-технічного училища, зараз відокремлене територіальне відділення, не маючи гуртожитку, пансіону, гуртожитку,
Училище втрачало близько 40% контингенту. Ну, орендувати квартири дорого. Дивіться, ліцей, він не має географічного прив'язку. Можуть навіть з іншої області приїжджати навчатися в ліцей номер 4, в ліцей номер 11. Але перше питання, яке будуть ставити, а де мені жити? Знімати квартиру – дорого. Запропонуйте мені умови проживання, дайте мені кімнату в гуртожитку, я з великим задоволенням. Це одна із перших умов. Я з великим задоволенням поступлю до вашого навчального закладу. Він мене влаштовує, але з одним – можливості проживання. А ви розглядали ці можливості? У нас можуть бути? Можуть. В ліцеї номер 11 ці можливості є вже зараз на даний момент. Більше 1000 квадратних метрів площа даного закладу освіти. Я думаю, на перспективу там можна буде зробити пансіонат. І ще таке запитання, що стосується саме ліцеїв. Ці дітки, які закінчать 9 класи саме в сільських населених пунктах, як вони зможуть потрапити в 4-11 ліцей, все ж таки далеко їхати? Велика проблема буде потрапити з мікрорайону Київська. Це я утрирую, звісно, вибачте мене, будь ласка. Ну, по місту у нас нормально їздить транспорт. Як кажуть батьки, це велика проблема. Переїзд? Дойти просто-напросто або доїхати з Київської в центр міста – це велика проблема. Отож, ми торкнулися дуже болючого питання – це доїзд учнів сільської місцевості до цих закладів освіти. Дай Бог, щоб вони вибрали, не покинули нашу громаду, не поїхали в Житомир, в Головино чи в Малин, чи так далі. Там, де є гуртожитки, там, де є умови проживання, там, де є база і так далі. Зараз ми думаємо над тим питанням, чи достатньо нам буде транспортного парку, автобусів, для того, щоб підвозити цих учнів до цих ліцеїв. Ідеальним би варіантом було, якби вже на 27-й рік ми прийняли рішення, або не тільки прийняли рішення, а довели до логічного завершення, створили пансіонати для цих двох навчальних закладів. Дитина приїхала на тиждень, відівчилася і поїхала назад додому. А не кожен день з великою відстанню 30 до 40 кілометрів аж до найвіддаленіших населених пунктів вести цю дитину кожен божий день до цих закладів освіти. Це проблематичне питання. Парк є, але його потрібно ще, ми його і оновили і так далі. Але я бачу, що даний виклик, ще за 2 роки ми повинні все ж таки відреагувати, докупити автобуси. Ну і саме головна проблема – це наші дороги. Якщо в нас вони в місті асфальтовані, то ви розумієте, якщо пройде дощ, все розмилося, замете снігом, поки прогорнуть, автобус жоден туди не поїде. І це буде також викликом. А коли дитина все ж таки на тиждень приїхала, можливо, там батьки якусь передачу передадуть і так далі, вона вже буде осідло сидіти на цьому місці і закріплена за навчальним закладом. Отож, переходимо до наступного ліцею, а підсумували ми, що саме ліцей номер 4 і 11 ліцей з 2027 року стають повноцінними академічними профільними ліцеями, тобто там будуть навчатися діти в 10, 11 та 12 класах. Отож, сусід ліцею номер 4 – це ліцей номер 3. Саме цей ліцей з 2030 року буде повноцінною початковою школою, єдиною в Коростенській громаді. Якось все це буде відбуватися саме в ліцеї номер 3. В ліцеї номер 3 цього року буде прийнято сесійне рішення про те, щоб понизити ступінь закладу освіти, перевести його із ліцею в гімназію. До 2030 року, як ви зазначили, даний заклад освіти буде працювати як гімназія. З 2030 року це буде початкова школа з повним перебуванням. Тобто на повний робочий день, де батьки можуть провести о 8 годині, о 17:00 забрати свою дитину. Таким чином. Географічно, бачите, якщо ми подивимося на розташування, я говорив минулий раз про симбіоз 3-ї і 4-ї школи. Це повинно бути безболісно. Вчителі початкової школи Коростенського міського ліцею номер 4 зі своїми ж дітками, які навчаються, можуть перейти безболісно в початкову школу або поки що в гімназію ліцею номер 3, майбутньої гімназії. Давайте географічно подивимося на розташування Коростенського міського ліцею номер 11.
де поряд знаходиться і 4-й ліцей, і 10-й, і 9-й, і 1-й, і так далі. Ось це географічне розташування сприяло тому, що ті ліцеї, які я перерахував, набирали достатню кількість учнів. А вони, з одної сторони, і вигідне географічне розташування спрацьовувало на те, що учні розпорошувалися між іншими навчальними закладами, і це призвело до того, що 11-й ліцей не добирав з початкової школи необхідну кількість учнів, не менше 24-х, наповнюваність в класі, в них, на жаль, цього не було. І тому то прийнято таке рішення, що да, на перспективу розсіються по інших навчальних закладах початкова ланка 11-го ліцею, але натомість вони концентрують свою увагу на старшій школі, на профілізації, на майбутній вихід на ліцей. Отож, з вересня 2024 року третій ліцей стає гімназією, правильно? Так. А вже з 2030-го він стає початковою ланкою так. освіти. Якщо там навчаються дітки зараз з 1 по 11 клас, 11 клас вже буде випускний, а ви кажете, що гімназію стає саме з 1 вересня, а куди дінеться 10 клас? 10 класу вони не набирали. Ми прийняли рішення, що 10 клас минулого року набір вони не здійснювали. А там буде лише 1-й, 9 класи. І ще таке запитання ось. Чи не втратить третій ліцей своїх дітей, якщо там лише будуть дітки навчатися до 4 класу, потім переводь в інший ліцей, тобто вже гімназію, така ось трансформація. Чи будуть у них ці діти початкової ланки, чи не підуть вони до 2 та 7, наприклад, ліцеїв сьогодні, які вже будуть гімназіями? Географічне розташування каже про те, що і закріплений мікрорайон є цьому підтвердженням. Попередньо Коростенський міський ліцей номер 3 набирав лише один перший клас, повний. Натомість поряд Коростенський міський ліцей номер 4 набирав 3 класи. Я думаю, географічно десь щось переводити в іншу школу. Так, я розумію, це є питанням. Те, що батьки і зараз мають таку думку, що поряд повинен бути обов'язково ліцей, де дитина пішла в 1 клас, і з 11 класу тоді його можна ту дитину випустити. Ну так не складається. Реформа йде. І потрібно чітко її розуміти, що так, як було раніше, не буде. Істотні зміни в освітньому середовищі відбуваються. Я думаю, що повинно спрацювати. Яким саме чином? Потрібно зробити умови саме для початкової школи. Це новий ігровий майданчик. Потрібно застосувати, додати ще до матеріально-технічного забезпечення, для того, щоб школа стала більш привабливішою. Я думаю, що інші школи, як ви сказали тільки що, розберуть перші класи повністю в ноль і залишать третю школу без здобувачів початкової школи, я думаю, що цього не відбудеться. Отож, переходимо тепер до гімназії. 1-9 класи. Ну, наскільки я розумію, гімназіями будуть всі, окрім 4-го, 11-го і 3-го. Так, якось у них все це відбуватиметься, як вони працюватимуть 1-9 класи, коли вони вже стануть гімназіями. Я ще добавлю до міського ліцею номер 3, який з цього року буде вже гімназією. У нас ще є 2 заклади освіти сільської місцевості, які також змінять свій статус. Це є Хотинівський ліцей, Холосненський, вірніше, ліцей і Сарновицький ліцей, які з цього року також будуть понижені в статусі, вони перейдуть в статус гімназії. З 2026-2027 року всі решта закладів освіти, крім цих, що я назвав, будуть не набирати учнів до 10 класу. 2026-2027 вони не набирають 10-й, натомість випускають 11-й. І, відповідно, на 1 вересня 2027 року вони повністю залишаються без старшої ланки і здійснюють своє навчання на початковому і базовому рівні, тобто стають гімназією.
З дітками нам зрозуміло. Дітки обирають свій заклад, навчаються в гімназіях до 9 класу, потім вони переходять до ліцею або взагалі їдуть в інше місто навчатися, в училище. А, до речі, а чому така ось вимога, що потрібно в ліцей буде ледь не екзамени здавати? Все ж таки це так дуже суворо. Так продумав законодавець. А якщо, наприклад, дитина погані бали набере все, їй що, немає можливості вже навіть в ліцей вступити? Я думаю, професійний ліцей забере з руками і ногами. Тобто дасть всі можливості вступу до професійного ліцею. Ну, я зрозуміла. Під що розрахована ця освітня реформа? Для того, щоб збільшити кількість робітничих рук в нашій державі. І професійним ліцеям буде наданий карт-бланш. А що ж ви будете робити з кадрами, з тими вчителями, які наразі в ліцеях, майбутніх гімназіях працюють 10-11 клас? Ну, дивіться, з першої симбіоз 3-4 спрацьовує. Так? Відповідно, середня ланка, да, буде занепокоєння, але, дивіться, і 4-й, і 11-й ліцей віддають і початкову, і середню ланку. Відбувається міграція даної категорії учнів до інших закладів освіти, де будуть відкриватися інші класи. На паралелі ще можуть відкритися додаткові класи. Те, що я вам зараз кажу, що в нас велика проблема – це брак робітничих кадрів, освітян. Ми відчуваємо освітній голод, нам потрібні робітничі кадри. І те, що не хватить, кожному працівникові буде запропоновано нове місце роботи. Але, на жаль, не в тому закладі освіти, де вони працювали до цих пір. А буде якась мотивація для педагогів, наприклад, з цією реформою все ж таки, можливо, там зарплати піднімуться? Я думаю, що ми приймемо рішення для того, щоб стимулювати роботу у професійному ліцеї, ми будемо піднімати суму оплати за престижність. Для того, щоб заохотити педагогічних працівників саме працювати в цих ліцеях. Скажіть, будь ласка, ще таке запитання, яке доволі вже в Україні обговорюється, вже теж висвітлювалося в багатьох ЗМІ, що з 2025 року взагалі підлягають ліквідації ці навчальні заклади, де буде менше 45 учнів, а з 2026 року навіть 60 учнів. Це вже буде ліквідація навчального закладу. Вже я відчула, наприклад, таку реформу по своєму селу на Овручині, де дуже прекрасна школа, поверхова, з вересня перестає взагалі існувати. Для мене це прикро, це поряд з моїм будинком, я туди їжджу всі вихідні. До речі, овручани в нас вже дивляться коростенське телебачення, тож завжди приєднуйтеся. В нашій коростенській громаді є такі навчальні заклади, і що дійсно з ними буде, з тими приміщеннями? На даний момент закладів на 25-й рік, в яких понад менше 45 учнів, нас немає. На 2026 хотілося б передбачити, що закладів освіти, в яких буде менше, є критичні показники, але я думаю, що вони будуть дотримані. Що я хотів би ще зазначити до цієї ситуації? Проаналізувавши народжуваність по нашій Коростенській міській територіальній громаді, цього року ми набрали до перших класів 650 дітей, учнів. На перспективу на 2029 рік є вже цифра, яка буде свідчити про те, що їх буде на 200 менше. На жаль, це призводить до того, що в нас дуже низька народжуваність. Це основний момент, який може критично вплинути на заклади освіти сільської місцевості. Ми будемо змушені прийняти рішення, те, яке диктує нам законодавець, і закривати ті заклади в освіті, в яких понад не буде 45, потім 60 учнів в школі. Це непопулярний метод, але ми до цього можемо дійти. Все залежить від демографічної ситуації. А взагалі, по місту ми знаємо, що в нас на сьогодні, наскільки я знаю, 13 ліцеїв, правильно? Так. А скільки взагалі ліцеїв в наших населених пунктах? Взагалі, скільки в нас ліцеїв? Зараз, на даний момент, із 21 закладу загальної середньої освіти в нас 19 ліцеїв, 2 гімназії. Тобто деякі з них навіть можуть бути зачинені в зв'язку з тим, що мало діток. Так.
Скажіть, будь ласка, Олександр Петрович, ще таке запитання до завершення. Все-таки ви голова робочої групи, робоча група розширилася. Скажіть, будь ласка, взагалі, які такі питання проблемні ще виникали, можливо, саме в директорів, в батьків під час ваших зустрічей, які вони порушували, що найбільше ще їх непокоїло? Можливо, хтось буде слухати, бачити нас і теж почує відповідь на це запитання. Справа в тому, що була мова про те, що якість освіти дуже турбує батьків. До речі, і вчора теж про це говорили, і батьки другого ліцею, зокрема. Питань немає. Вони не довіряють педагогам ліцею номер 2? Можливо, хвилюються за всіх. Давайте подивимось. До 9 класу їх будуть навчати вчителі Коростенського міського ліцею, якщо ви казали, номер 2. Далі, якщо вони приймають рішення навчатись в ліцеї або 4-му, або 11-му, де будуть набиратися педагогічні кадри на конкурсній основі. Можливо, це будуть і вчителі претендентами на ці посади із Коростенського міського ліцею номер 2. То в чому недовіра? Я не розумію, чому занепокоєні батьки про якість освіти, коли педагог для ліцею буде відібраний за рівнем своїх можливостей, за рівнем методичної роботи, освітнім рівнем і так далі, результативністю своєї праці. Можливо, це буде і педагог з іншої школи, але він показує високий результат. То в чому занепокоєння в якості освіти? Можливо, батьки бояться того, що це буде стрес для дитини, переходити з гімназії до ліцею, там буде новий колектив і вчителів, і дітей, учнів. А ми нічого не подіємо. Розумієте, освітня траєкторія – саме головне в даному випадку, ну я розумію, батьки, батьківський обов'язок, повинні навчити, повинні надати якісну освіту. Але, на жаль, батьки займаються диктатом, диктатурою, нав'язують свою думку своїм дітям і не прислуховуються до того, що вони хочуть. Олександр Петрович, і можна думку дітей запитувати? Ми ведемо з вами діалог з батьками. У батьків своя думка. А нам потрібен оцей же самий діалог зробити в школі, піти до дітей і запитати їх. І повірте, думки будуть кардинально різні. Те, що кажуть батьки, і те, що кажуть діти. Олександр Петрович, у вас в кожному ліцеї працюють психологи. Вони можуть просто взяти табличку, зробити опитування, і ви з цим опитуванням вже можете навіть піти на сесію. Це доволі дуже легко робиться. Добре. Щоб запитати думку дітей. Отож, 23 травня, чергове засідання, 33 сесії 8 скликання, і буде порушуватися питання про те, вже як все відбуватиметься в нашій коростенській громаді трансформації освіти. Взагалі таке слово «трансформація освіти», як трансформери. Що куди трансформується? Отож, як підсумок? Тож, як звучить рішення і з яким рішенням ви йдете на сесію? Я йду, вирішив не ми. Ну, ви будете доповідати. Я буду доповідати. Проєкт рішення про трансформацію мережі закладів загальної середньої освіти та формування комунальних ліцеїв Коростенської міської територіальної громади. Ми сподіваємося, що депутати дослухаються до вашого рішення і проголосують за. Можливо, будуть нюанси, можливо, будуть зауваження. Це нормально, це дискусія. Але, наскільки я розумію, що рішення все ж таки вже потрібно приймати, тому що час піджимає. Якщо, наприклад, на травневій сесії будуть дискусії, рішення не прийметься, як це вплине взагалі на подальшу долю? Трансформації? Я не хочу казати про те, що рішення не прийметься. Чому? Ми підійшли зважено. З 2018 року, коли був прийнятий закон про повну загальну середню освіту, багато закидають, що не було ніяких рухів з боку влади, з боку засновника, з боку відділу освіти і так далі. Я не хочу казати, що це правда. Або що це неправда, так далі. Я можу конкретно по фактах, по роках сказати, що робилося, які зміни вносилися і так далі. На жаль, відтягнули аж до самого останнього моменту. Ярі критики даного рішення – це і батьки, і посадові особи, і навіть із числа депутатів Коростенської міської ради. Зараз
зрозуміли те, що ця реформа, ми не відвернемо, вона є обов'язковою. Побачивши, поїздивши по обласних центрах нашої держави, де вже воно працює в ідеалі, сказали, що ми запізнилися, але сказали і погодили те, що ми згодні з вашим рішенням. Тобто воно зважене. Воно не порушило, я думаю, інтереси батьків, здобувачів освіти і так далі. І ще ось таке запитання, нам написали підписом, запитання, так. Вже ефір наш завершується. Тож, до 2030 року перехідний період, діти ліцеїв 4-11 закінчать навчання в закладі? Ні. Ні. Вони будуть чистими ліцеями. Починаючи з 1 вересня 2029 року. Хоча... З 27-го. З 27-го. Хоча, я думаю... Почекаємо, давайте рік, на рівні держави, на рівні законодавця, можливо, ще будуть якісь зміни. Тому що в даних ліцеях може виникнути така патова ситуація, що набереться 5-6 класів в паралелі, початкової середньої ланки немає, куди дівати робітничі кадри. Оце є таким занепокоєнням. Да, в ідеалі на перехідний період до 29-го, щоб дати можливість закінчити, це було б ідеальним варіантом. Чекаємо, тобто перехідний період, можливо, буде. Отож, топ-тижня обговорювали сьогодні трансформацію освіти. Рішення вже буде виноситися на чергову сесію 23 травня. І після сесії ми обов'язково розкажемо вам, наскільки підтримали, не підтримали депутати це рішення. А взагалі ми сподіваємося, що підтримують, тому що воно активно вже обговорювалося. І директори, і батьки доволі... Ну, нормально відгукуються, підтримуються рішення. Тож дякуємо вам, Олександр Петрович, за участь в ефірі. Ми ще будемо вас запрошувати. Ви нам подобаєтесь як співбесідник. Питання ваше актуальне освіти, і воно доволі цікавить всіх, тому що у всіх є дітки, у всіх є внуки, і нехай народжується побільше, тому що ви кажете, що 700 діток до першого класу, а з часом взагалі 400. Це доволі така низька цифра. Взагалі, де ви брали таку статистику? Що 400 лише може піти? Рівень народжуваності і кількість зараз дітей, які перебувають в закладах дошкільної освіти. У садочках. Так, да. І кількість народжених за рік. Всім дякуємо, хто доєднався до нас по Коростенському телебаченню, у Фейсбуці, на сторінці телеканалу Коростень ТБ, але всі продовжуйте нас слухати по радіо Коростень ФМ 107.5. Ми з Тетяною будемо сьогодні працювати в прямому ефірі до 13.00. Тож чекаємо на вас. Топ тижня.